Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі, на каналі Суспільного. Олександр Пашненко, Поліна Снєжина рекомендують вам заходити до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і дивитися, або на нашому офіційному сайті zp.suspilne.media. ООН «Жінки в Україні» та благодійний фонд «Посмішка дитини» реалізують проєкт з надання допомоги жінкам Запорізької, Донецької та Луганської областей, котрі постраждали внаслідок впливу COVID-19. Йдеться на сайті Організації Об'єднаних Націй з питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок. Якої допомоги найбільше потребують жінки та вразливі категорії населення і з якими викликами вони стикаються під час карантину, дізнаємося сьогодні з програми. В нашій студії Анна Чернова, координаторка проєкту «Оперативна підтримка жінок та вразливих сімей» в умовах пандемії COVID-19 на сході України благодійного фонду «Посмішка дитини». Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Ірина Чорна, кейс-менеджерка цього ж проєкту. І вас вітаємо. Доброго дня. Почнемо все ж таки з того, що хотілося б більш докладно дізнатися про ідею, як виникла ідея реалізувати цей проєкт і взагалі, що це за проєкт? Цей проєкт, як можна зрозуміти вже з назви, він в першу чергу направлений на те, щоб підтримати жінок, якраз тих, хто мав вплив від наслідків пандемії. Ми спрямовували цей проєкт саме на жінок, які проживають в більш сільській місцевості, тому що коли приймаються рішення щодо, наприклад, введення умов карантину, то не враховуються гендерні аспекти та потреби саме уразливих категорій. А найбільш уразливих категорій – проживають саме в сільській місцевості. І також є такі нюанси, коли жінки працюють, наприклад, мають можливості працювати тільки в мікро-власних підприємствах, підприємства, коли вони щось вирощують, коли вони виїжджають до великого міста, це продають і так далі, і не мають іншої можливості, навіть дистанційної можливості заробляти. Да, і є інші проблеми, про які ми будемо говорити сьогодні. Тому ця підтримка оперативна потрібна саме жінкам, які проживають в першу чергу в сільській місцевості. Я хочу додати, що 27 березня цього року ми проводили дослідження саме стану і впливу карантину на жінок в Донецькій, Луганській та Запорізькій областях. Тобто це була лінія розмежування, сільські жінки. Ну, там було декілька ключових таких критеріїв, за якими жінки там мають виклики додаткові. І саме на основі цього дослідження були обрані населені пункти, де ми наразі реалізуємо цей проєкт. Якщо казати про це, то це 15 об'єднаних територіальних громад, і в Запорізькій області їх 5. Це Біленьківська громада, Комишевахська, Комишзаря, Гірсівська громада та також Остриківська громада. Але ж від цього проєкту не тільки жінки можуть отримати допомогу. Хто ще може взяти участь у проєкті? Ну, взагалі, уразливі сім'ї, які постраждали під час пандемії, що це може бути? Це може бути пов'язано з тим, що люди Втратили дохід, що вони повинні були сидіти вдома з дітьми та не мали можливості заробляти. Це люди, наприклад, люди з інвалідністю, які не мали можливості безперервно продовжувати свою реабілітацію, наприклад. Вони повинні були виїжджати до великих місць або посещати якісь спеціалізовані заклади. Так, тому в чергу це сім'ї, які постраждали від пандемії. Да, у нас саме в назві проєкту так і сказано, що допомога жінкам, а також сім'ям. Чому ми більше робимо таке, як наголошення на жінках, це тому що дослідження, гендерний аналіз і всі інші дослідження, які проводили ми, які проводила держава та інші громадські організації, просто показали, що саме в уразливих групах найбільше знаходяться жінки. Наприклад, якщо ми візьмемо по всім 5 громадам Запорізької області, про які я казала, то якщо ми візьмемо уразливу категорію «Одинокі батьки»,
то жінки складають 92,3% від загальної кількості людей, що самостійно виховують дітей. Тому ми кажемо жінки, тому що їх просто більше. Але ми допомагаємо також, як сказала Аня, що і вразливим сім'ям. Взагалі, це можуть бути і чоловіки. І у нас є прецеденти, в нашій програмі також приймають участь і чоловіки. А щодо дослідження, ось хотів запитати, якщо порівнювати Запорізьку, Донецьку, Луганську, вони якось різняться? Ну, звичайно, різняться, тому що лінія розмежування та близькість до проведення бойових дій, вони звичайно, воно надає напруження, навантаження і додає викликів. Але якщо брати взагалі місцевість сільську, то ні, тому що відсутність транспорту під час карантину, воно на всіх зробило таке навантаження. Наприклад, щоб добратися до найближчої аптеки для того, щоб купити якісь ліки, то люди просто не мали такої можливості. Це, наприклад, це один з таких випадків. До речі, про те, які саме категорії населення потребують допомоги під час пандемії і як мешканці громад вирішують свої проблеми, дізнаємося з коментаря Олени Паталах, керівниці громадської організації «Рушаємо пліч-опліч», волонтерки, мешканки Білинківської об'єднаної територіальної громади. І ми теж неодноразово зі своїми волонтерами, подругами та друзями, чоловіками звертаємо увагу, що під час COVID-19 є мешканці села, які дійсно постраждали. Це і батьки, і матері, і люди з інвалідністю, і ті, хто одинокі, і ті, хто виховує дітей з інвалідністю. Тому що на наш час тоді перестали ходити автобуси, жінки втратили дохід, жінки-підприємниці також, ті, що самостійно проживають, соціально незахищені, які є одинокі мами, або навпаки мають дітей з інвалідністю, вони теж повтрачали дохід. Звісно, під час обговорення з нашими жінками та чоловіками було знайдено вихід. На жаль, не всі ми змогли допомогти, але вихід був. Деякі багатодітні мами знайшли в собі, скажімо так, інші таланти. Вони почали робити там, обшивати, підшивати, відкрили таку маленьку швейну майстерню в себе вдома. Інша жінка-підприємниця, вона ж мама, відкрила таку невеличку кімнату на 2-3 години, щоб батьки змогли швиденько вирішити якісь справи в магазинах чи ще щось. Інша жінка-підприємець, знову ж таки, у нас жінки більш активніші разом з чоловіком-підприємцем, організували доставку додому безкоштовно продуктів. Ось, і от таким чином ми під час ковіду, скажімо так, знайшли і не тільки мінуси, але й плюси. Ми слухали коментар Олени Паталах, керівниці громадської організації «Рушаємо пліч-опліч», волонтерки, мешканки Білинківської ОТГ, про те, які категорії населення потребують допомоги під час пандемії і як мешканці громад вирішують свої проблеми. Отож, щодо сільської місцевості, які проблеми там мають жінки та вразливі сім'ї? Якщо брати, наприклад, жінок допомагаючої професії, це соціальні працівниці або медичні працівниці, то їх становище являється більш уразливим під час пандемії, тому що, наприклад, якщо у жінки є дитина младше шкільного віку, то вона не може і перестати працювати на своїй роботі, тому що вона допомагає, це допомагаюча професія, тому що вона, наприклад, обслуговує людей, які маломобільні, знаходяться по своїх домівках, і вона не може кинути цих людей, вона не може сидіти зі своєю дитиною, да? Якщо вона мати-одиначка і ні з ким лишити свою дитину. І якщо, наприклад, в сім'ї немає комп'ютеру або інтернету, то стає велике питання, як продовжувати дистанційне навчання. Так? Є, наприклад, жінки-роми, жінки ВПО, жінки взагалі люди з інвалідністю. Так? То вони мають свою специфіку і саме частіше жінки допомагаючих професій створюють для них умови, щоб вони не були ізольовані під час карантину. Наприклад, також з дослідження ми дізналися про те, що люди більше отримують інформацію про
те, як вберегтися від пандемії, про норми карантину, про те, що потрібно робити, якщо ти відчув на себе перші якісь наслідки ковіду, то цю інформацію більш оперативно можна отримати тільки через інтернет. Наприклад, якщо у людини немає інтернету або обмежений доступ до телефону, немає мобільного зв'язку, то ця людина взагалі являється ізольованою і її становище ще більш погіршується. Також це жінки, які втратили роботу через те, що вони займалися мікропідприємницькою діяльністю, або це жінки, які були вимушені уйти зі своєї роботи, тому що треба було доглядати своїх дітей. Так, і також люди, які попали під скорочення, тому що бюджети ОТГ, вони повинні були екстрено за рахунок фізичних осіб, за рахунок малого бізнесу, за рахунок, а все це втратили, люди втратили дохід, вони не мали змоги платити податки, і з цього приводу місцеві бюджети не мали змоги допомагати саме цим людям та іншим. Але при цьому вони повинні думати, звідки брати додаткові гроші на ті ж засоби особистого захисту. Так, це... Є проблеми, є кому допомагати. У чому особливість допомоги? Особливість цього проєкту, на мій погляд, суб'єктивна, якщо що, Аня тоді доповнить, в тому, що це комплексний підхід. В нашому проєкті здійснюється кейс-менеджмент. Ну, тобто це соціальний супровід на вирішення не одної якоїсь проблеми родини, а взагалі всіх проблем родини. Здійснюється перенаправлення, консультування. Також в проєкті є юридична підтримка і є підтримка в набутті навичок для зміни професії. Ну, тобто це тренінги по... Як це правильно... Тренінги працевлаштування, підприємництво, як відкрити своє власне діло та таке інше. І також є матеріальна допомога. Але ця матеріальна допомога, вона така дуже особлива. Тобто ми не передаємо кошти, ми не даємо гроші, але ми проводимо таке вивчення потреб саме цієї родини, плюс включаючи, якщо це ліки, які саме ліки, якої дозировки там, і так далі, і ми закупаємо і передаємо за допомогою пошти. Для кожної родини це може бути окрема сума? Окрема сума. Максимум є? Ну, ми орієнтуємося на рекомендований, так сказати, на рекомендовану суму від кластеру, який займається саме наданням гуманітарної допомоги. Ми намагаємося дотримуватись міжнародних таких стандартів, які і саме в нашій діяльності ця специфіка допомагає, як сказати, залишатися в рамках принципу «не нашкодь», тому що матеріальною допомогою їй можна як допомогти, так і нашкодити. Так? Тому, як сказала Ірина, ми дотримуємося комплексного підходу, коли ми не тільки даємо рибу, а даємо можливість людині, консультуємо, інформуємо, пишемо запити, якщо потрібно, для вирішення її проблем. Тому що найбільш частіші звернення – це саме з трудового права, це нарушення порушення прав, порушення і саме трудових прав людини. Інколи, коли людина все життя своє працювала і раптом лишилася без роботи, то вона не знає навіть, як стати в центр зайнятості, які права вона має. Чи коли людину звільнили з порушенням якихось норм, вона не отримала ці виплати, які вона була повинна отримати під час звільнення. Ну, такі нюанси є, тому інколи саме матеріальна допомога, вона не вирішить проблему насамперед людини. Да? Інколи потрібно правильно проконсультувати, направити, або коли людину лишила соціальних виплат, тому що саме в перехідний місяць в квітні, в березні, коли соціальне установище не знали, як їм працювати, переходити на онлайн-режим, то були допущені якісь
технічні помилки, і людина через ці технічні помилки не отримала свої соціальні виплати. То в цьому ми консультуємо, що робити в першу чергу зараз. Якщо можна, хочу привести такий приклад. Наприклад, в Біленькому є родини. Це просто приклад Біленького, тому що вони про це сказали. Є родини, які отримують людей з інвалідністю і отримують пенсію, коли їм приносять поштар. Знаєте, додому поштар приносить цю пенсію. І в зв'язку з карантином в Біленькому була скорочена пошта. Кількість співробітників просто там, ну, як вони сказали, майже всі люди звільнилися, і ніхто не приніс цю пенсію. Ви собі уявляєте, живе родина, два пенсіонера, які отримують свою дитину з інвалідністю, і вони ніхто не отримав пенсію, тому що звільнилися співробітники пошти. На наступний місяць вони цю пенсію отримали, але за той місяць ніхто їм не принес. І що цим робити, вони також не знають. От ми зараз робимо запити до пенсійного фонду, що робити, як бути в цій ситуації. Дуже багато у нас запитів також було у всіх трьох областях, тому що йдуть зміни і в соціальній політиці в тому числі. Наприклад, не нараховуються кошти по соціальна допомога матерям-одиначкам або батькам-одиначкам. Йдуть зміни в постановах. Люди не знають нічого про ці зміни. Просто вони одного дня просто перестали отримувати допомогу як одинокі матері, і ніхто не об'ясняв, не розповідав, чому, що треба наразі зробити. Ми також цим займаємося. Ну, такі соціальні питання дуже багато. А щодо юридичних аспектів, про юридичні запити, з якими люди, громадяни, зверталися під час карантину до адвоката, дізнаємося з коментаря Антоніни Шостак. За період карантину на гарячі телефонні лінії нашої громадської організації звернулось досить багато громадян. В цілому звернення були пов'язані, по-перше, з питаннями, зв'язаними з карантинними заходами. Наступна категорія питань – це питання, пов'язані з домашнім насильством. Заявники – це жінки, яких цікавило, куди вони можуть зателефонувати і які самі перші заходи вони можуть здійснити для того, щоб захистити себе та своїх дітей. Відповідно, всі ці звернення були опрацьовані, і громадянам були надані певні алгоритми та здійснено перенаправлення до відповідних державних структур, правоохоронних органів та громадських організацій, які займаються цим питанням. Також слід зазначити, що наступну категорію питань складали питання, пов'язані з наданням матеріальної допомоги. Досить багато громадян зверталися з питаннями, які благодійні фонди та громадські організації можуть надати підтримку, саме матеріальну підтримку, в ситуації, в якій опинилися їх родині. І окремо слід виділити питання, які були пов'язані з трудовим законодавством, тому що наших громадян безпосередньо цікавило питання оплати їх праці, відповідно знаходження у неоплачуваних відпустках, ну і, звичайно, інші моменти, які були пов'язані з трудовою діяльністю. Це був коментар адвоката Антоніни Шостак про те, з якими запитами до юриста звертались громадяни під час карантину. І ви маєте що додати з приводу випадків домашнього насильства, теж звертались до вас, так? Так, і це така проблема, яка зараз стала, як то кажуть, видимою, більш видимою, тому що коли люди під час карантину знаходилися в одному просторі, в обмеженому просторі, вони не могли повністю реалізовувати, наприклад, свої потреби, або, наприклад, потреби побути наодинці з собою, або мати свій власний простір, можуть бути такі потреби в людей теж, або мали проблеми, які тримали їх в напруженні, то це все взагалі перетворюється на домашнє насильство. І діти, як діти, так і літні люди, так і жінки, вони найбільше страждають від домашнього насильства. І ми, як то кажуть, радіємо, якби це не звучало, то ми радіємо, коли люди про це говорять. Це дуже добре. Коли вони починають про це говорити, що вони стали жертвою домашнього насильства або були страждали від домашнього насильства, це дуже добре, тому що ми маємо
можливість їм допомогти правильно і направити їх, проконсультувати їх, підказати, що робити, і це не доходить, наприклад, до літальних випадків сім'ї, коли це бувають, так, коли бувають сварки, драки, і вони інколи бувають із літальними випадками, на жаль. Так, тому ми маємо можливість в цих аспектах консультувати, але якщо повертатися, наприклад, до сільської місцевості, то це більш, найбільш така проблема, яка, на жаль, інколи не має вирішення, тому що не усіх ОТГ, або їх майже немає, спеціальних місць, де людина, яка постраждала від насильства, вона може перебувати зі своїми дітьми, зі своєю сім'єю, поки не налагодиться ситуація або не вирішиться ситуація вдома. І жінки не мають ніякого інколи або мінімальний дохід, який би їм допоміг уйти із дому і почуватися себе більш економічно захищеною. Вони економічно залежні частіше. Або залежні від того городу, який в їх дому, вони не можуть покинути свої домівки. Тому в сільській місцевості це питання стоїть дуже гостро, і воно, на жаль, інколи не мають вирішення, тільки коли пара в цілому признає цю проблему, і вони йдуть на вирішення цієї проблеми, можна вирішити це питання. Або коли у жінки є хтось, до кого вона може йти, це родичі, друзі, і дуже важливий момент, щоб кривдник не знав місце знаходження цієї жінки, і поки вона вирішує свої юридичні, економічні питання, то вона повинна мати таке місце. І, ну, в першу чергу, що повинна робити будь-яка людина, яка постраждала від насильства, не мовчати, тому що краще не буде, буде гірше. Якщо не буде мовчати, ситуація сама по собі, вона не буде вирішуватися. І інколи дійсно люди потребують допомоги. Психологічна допомога – ще один аспект, з якими жінки звертались під час карантину до психолога. На цей раз маємо коментар психолога Наталії Зайкіної. Послухаємо її думку. Протягом дії карантинних заходів суттєво збільшилося звернення жінок, які залишились вдома сам на сам з малечою, з маленькими дітьми. Я точно знала і розуміла, що буде дуже багато звернень стосовно паніки якоїсь, невпевненості в тому, що буде завтра, страхом захворіти. Ну, те, що очікувано, да? Але я зовсім не очікувала, що буде звернення дівчат, жінок, які мають маленьких діточок, які не мають можливості працювати, не віддалена, не виходити на роботу, бо дитина там у віці 4-6 років, вона потребує максимальної уваги, практично 24/7. І ось дівчата звертались за допомогою, за підтримкою, як влаштувати побут дитини, як її розважити, що треба зробити для того, щоб діти, ну, самі не боялися заразитися ковідом, і як створити, так перестроїти власний розпорядок дня, щоб на все вистачало часу. Ми слухали коментар психолога Наталії Зайкіної про те, з якими психологічними проблемами звертались жінки до неї під час карантину, до неї як до психолога. Питання, як все ж таки тим, кому потрібно допомогти, могли до вас звернутися і, власне, вже отримати якусь допомогу. І яку саме допомогу? Вже неодноразово, я казала, в ефірах, в етерах і у вас також, у нашій організації «Посмішка дитини» є сайт, є сторінка в Фейсбуці, вся інформація про всі проєкти там також є. На всякий випадок, я зараз скажу наш номер телефону офісний, куди також можна подзвонити і записати будь-яку інформацію. З вами зв'яжусь я, якщо ви з Запоріжжя, або моя колега Марина Семенець, якщо ви з Донецької або Луганської області. Наш номер телефону 050-321-1288. Цей проєкт триватиме ще до грудня. До грудня. І ще у нас будуть виїзди в усі громади. Ми ще в жовтні плануємо виїзди всюди.
саме для тих людей, які не мають, як Аня вже казала, там доступу до інтернету чи мобільного зв'язку. І через місцеву владу, через сільських голів ми передаємо цю інформацію для розповсюдження. Тому що ми розуміємо, що не всі можуть там в інтернеті чи ще десь побачити цю інформацію, але ми дуже-дуже хочемо достукатися до всіх, кому ця допомога потрібна. Допомога, ще раз наголошую, юридичного характеру, допомога в набутті свого власної справи, працевлаштування, соціальний супровід та матеріальна допомога, якщо там найбільш критична ситуація. Тобто в ОТГ, якщо що є, буде телефон. Щоб тоді зателефонувати і, власне, вже вирішити своє питання. Ми все це розповсюдили і везді, взагалі у всіх соціальних закладах тих ОТГ, що я називала, там висить вся інформація. Паперові об'яви, які можна висять. Побачити. Тож, друзі, якщо вам потрібна допомога, ви знаєте, до кого звертатись. Сьогодні ми говорили про те, якої допомоги найбільше потребують жінки та вразливі категорії населення та з якими викликами вони стикаються під час карантину. З нами були наші гості: Анна Чернова, координаторка проєкту «Оперативна підтримка жінок та вразливих сімей в умовах пандемії COVID-19 на сході України», та Ірина Чорна, кейс-менеджерка цього проєкту від благодійного фонду «Посмішка дитини». Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо. До побачення. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Снєжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».